Попри війну, цьогорічна вступна кампанія до профтехів у розпалі. Абітурієнти зараз подають документи до закладів професійно-технічної освіти на Дніпропетровщині. Чимало з інших регіонів. Які спеціальності популярні і які умови вступу, Лада Донець розповість. Максиму 15, і він довго не міг визначитися зі справою, якою б хотів займатися впродовж життя. Від знайомих хлопець дізнався, що можна опанувати одночасно дві професії – автослюсар та водій. Спочатку я хотів на IT спробувати, потім я подумав, що людей IT дуже багато. Думаю, що сподобається, тому що останнім часом почав інтересуватися машинами. Вступна кампанія у профтехах області у розпалі. Документи можна подавати особисто або онлайн. Зараховують за співбесідою, середнім балом атестату про освіту або результатами іспитів. Дуже багато в нас вже подають документи внутрішньопереміщені особи, абітурієнти з їх числа, Харківська, Донецька, Луганська область. У нас в навчальному закладу є гуртожитки, є можливість навчатись, тому багато дійсно тих, які бажають навчатись, отримувати професію, отримувати освіту, тому працюємо. Чекають профтехи Дніпропетровщини всіх, незалежно від місця реєстрації. Вступникам проводять екскурсії, знайомлять з професіями та допомагають визначитись. Дмитро планує вчитися на електрогазозварника. Хлопцю з дитинства подобалось спостерігати, як створюють конструкції та комунікації. А ще, каже, сучасний світ тримається на металі. Я коли раз спробував, мене затягнуло, хотів тому навчитися, але нігде, грубо говоря. Я буду робити все можливе і старатися, щоб виходити на стипендію, щоб, так сказати, рівень тримати. Загалом на Дніпропетровщині 53 заклади професійно-технічної освіти. Там на вибір майже 200 професій. Цьогоріч область планує зарахувати до профтехів понад 7 тисяч абітурієнтів. Найзатребуванішими на сьогодні на ринку праці є такі професії, як електрогазозварник, токар, слюсар-ремонтник, верстатник широкого профілю. І важливою на сьогодні є така професія, як майстер монтажу та обслуговування систем відновлюваної енергетика. Тому, звичайно, ми запрошуємо всіх абітурієнтів доєднатися до великої родини профтехівців і поповнити когорту кваліфікованих робітників нашої області. Вступна кампанія до профтехів до 1 вересня. У вишах та коледжах вона стартує 1 липня. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».